Події в житті хлопчика маленького чи підлітка повинні статися, щоб в нього сформувалося от отаке ставлення до жінки. Це теж таке ставлення патріархальне до жінки. Є оцей поділ на дві групи жінок: одні жінки, з якими ну, якби прикольно розважатися, гуляти. А є друга група жінок, яка тільки для шлюбу. Да, тобто ну, часто це патріархальне суспільство ділить жінок на ці дві групи. Що... Це досі відбувається да, це в такому досі... прям сильному прояві? Так, це досі відбувається, але справді там ну, в віруючих родинах це так... угу. ну, дуже сильно, що жінка вона має бути такою правильною, її місце на кухні, та вона повинна бути дружиною, мамою. А є дівчата для розваг. Тобто, угу. як би це окремо. Я думаю, що у нього це йде звідти, що. Це дівчата для розваг, і тому він до них ось отак і і ставиться.